Клацає, хрипить, пропадає звук. Саме час подумати над тим, що вас прослуховують. І знаєте що? Ви будете недалеко від істини. Хоча мас-медіа запевняють нас, що прослуховувати всіх неможливо, але це факт. Оператори сотового зв'язку технічно можуть записувати будь-які розмови і записують їх, якщо у ваших словах прозвучить потрібне словосполучення. Наприклад, президенти бомба, заколот і майдан, гвинтівка та приціл. Ці записи можуть надаватися спецслужбам, які вже давно винайшли, як обійти закон і не отримувати рішення суду на прослуховування. Ваш номер просто приплетуть до будь-якої карної справи, як номер іншої людини, підозрюваної, і отримають всю необхідну інформацію. Лячно? Так, тому що тайну телефонних розмов вже немає, і щоб захистити свою приватність, треба знати деякі хитрощі. Впевнені, що ваші фото на телефоні дивитесь тільки ви? Помиляєтесь. Ваші файли, СМС та телефонні розмови – товар, на який завжди знайдеться покупець. В найкращому випадку ваше особисте листування використають торговці, аби підсовувати вам контекстну рекламу. В гіршому – почнуть шантажувати. Адже тепер відкрити всю вашу переписку можуть коханці, колеги, заздрісники та конкуренти. Для того, аби стати героєм інтернет-скандалу, вже не треба бути політиком чи зіркою. Ваш телефон прослуховують. Шпигун у вашій кишені, і ви самі його заряджаєте. Як зберегти свої таємниці? Програма «Гроші» розкаже. Маєте надійний пароль? Це неважливо. За пару доларів всю вашу білизну викинуть на загальний осуд. Ну, со звуком. Скільки ж коштують ваші таємниці? Дивіться прямо зараз. Тобто ось тут, от, от в цій дощечці, тим не менше, спрятана мініатюрна відеокамера. Офіс, кабінет, спальня. Радіокамера онлайн передає картинку високої якості. Можна виводити либо по проводам, либо по радіо. Чаще використовуються радіожучки, но їх проще обнаружити. Найгучніші скандали пов'язані саме з цим. Ось ці голівудські зірки ніколи не думали, що їх оголені фото колись потраплять в мережу. Если есть какое-то подозрение, то лучше просто взять, разобрать какое-то устройство и посмотреть, есть ли там внутри что-то или нет. Недешева розвага. Мова про тисячі доларів, аби тільки перевірити свої здогадки. Ви навіть не уявляєте, що саме може слугувати антеною для відеокамери в вашій квартирі. Якщо в приміщенні є отопительна система з металічними трубами, то ці труби – це фактично той же самий провод, по якому можна і подати напряження, і вивести сигнал. Можете бовкнути зайвого телефоном? Надмірно ревнивий чоловік? Будьте готові, що ваші балачки давно слухають. Можна так підключитися, що взагалі ніяких ні тресків, ні шумів, нічого не буде. Російським чиновникам, наприклад, взагалі заборонили користуватись Вайбером, Ватсапом та Телеграм. Супертехнології просто автоматично записують всі ваші розмови. У вашій кишені не просто мобільний. Кожен смартфон, навіть за 1500 гривень, це потужний комп'ютер. Должна бути здорова така от параноя. Прослуховування – незаконна справа, але у цього правила є багато виключень. В країні, в якій підслуховують навіть президентів, важко бути впевненим у конфіденційності. Можливий варіант, що є співробітник СБУ, які мають можливість, мають повноваження, і які можуть просто так своєму товаришу зробити таку услугу, нарушити закон. Це ризик, відповідно, за 100 доларів ніхто не буде нікого прослушувати. Це буде від 1000 доларів і вище. Європарламентарі вирішили це питання з елегантністю. Тепер у Європарламенті новий тренд – кнопкові старенькі мобільні. Їх прослухати набагато важче. Чим примітивніший апарат, тим важче зламати його мізки. Але є вихід і для шанувальників смартфонів. Либо шифрування, либо скремблірування. Тобто скремблер – це таке устройство, яке преобразовує голос в непонятний набор звуків.
Если у человека на втором конце провода есть такой же второй скрембер, то он его может слышать. Впевнені, що не оперуєте інформацію, яку будуть прослуховувати, витрачаючи $1000? Почекайте радіти. Легше не буває. Мережа інтернет – майже неконтрольований ринок шпигунських технологій. Щойно я купив програму, яка може залізти в ваш телефон і ваш комп'ютер. Коштує вона $5. $5. Ніколи не помічали дивних посилань? Інтернет-лінк виводить вас на якийсь зламаний сайт. Ви закриваєте вікно і забуваєте про це. А дарма! На вашому телефоні або комп'ютері вже сидить шпигун. І ви щойно самі його завантажили. Приложення просить доступ к мікрофону. Спрашується, зачем какому-то там документу доступ к вашому мікрофону. Большинство людей хотят все-таки открыть этот документ и нажимают «да», «согласиться». Є одне золоте правило, яке обезпечить вас на 80%. В первую очередь, нічого секретного не говорить по телефону. Але що робити, якщо ви активно спілкуєтесь в соцмережах? Можливо, відверті фото, необачне знайомство, листування, яке ніколи не має стати здобутком громадськості, тоді будьте уважні. Ми маємо повністю перехват всіх текстових сообщений, неважно, в Скайпі, в Вайбері, в Ватсапі. Ми маємо повністю геопозиціонування. Тільки уявіть, фронтальна камера вашого мобільного може прямо зараз знімати відео з вами. Телефон при цьому не буде подавати жодних сигналів. Тому не поспішайте називати параноїками тих, хто заклеює відеокамеру на ноутбуці чи телефоні. В телефон пускається какой-то вірус, который позволяет з другого телефонного апарата получать дублікат розговору. Наголошуємо, що мова йде про вірус, який будь-хто може купити в мережі інтернет за $5. Мало не єдиний варіант убезпечити себе від вірусу троян – зробити зброс на всіх налаштуваннях. Але як і 20 років тому, єдиним справжнім дієвим захистом є вміння поменше бовкати зайвого. Адже невідомо, хто прямо зараз робить ваше селфі з вашого телефона. –